Життя на першій лінії. Житловий комплекс «Грейт». На російському прикордонні гаряче. За даними Міноборони РФ, бойові дії нібито тривали всю ніч. Мовляв, ударами авіації, ракет та артилерії російські військові не дали, як стверджують ЗСУ, просунутися вглиб Курської області. Проте станом на ранок російські провоєнні пабліки повідомляли, що Україна, ймовірно, зайняла населені пункти Ніколаєва, Дар'їно, Дар'їно та Свердликове. Поширюють також інформацію про те, що бої, ймовірно, тривають на західній окраїні міста Суджа. Ну і що РФ втратила контроль над одноіменною газовимірювальною станцією. Вона розташована неподалік пункту пропуску на кордоні між Курською та Сумською областями. Зараз тільки через неї йде транзит російського газу Євросоюз через Україну. Деякі пабліки стверджують, що у самій Суджі Збройні сили України вивісили український прапор. Однак Україна офіційних коментарів щодо подій у Курській області наразі не дає, тому верифікувати інформацію поки що немає змоги. Російська ж сторона стверджує, що з регіону триває евакуація. Із зони бойових дій автобусами та особистим транспортом вивезли з територій, які обстрілюють, понад 200 осіб. Протягом доби з нашою допомогою на особистому транспорті із зони обстрілів виїхало кілька тисяч людей. Телефоном доповів оперативну обстановку Володимиру Володимировичу Путіну. Володимир Володимирович тримає ситуацію на особистому контролі. На так звану масштабну провокацію з боку України у Курській області поскаржився російський диктатор Путін. Він скликав засідання із членами уряду. Найперше говорили про події на російському прикордонні. Путін запевнив, що в регіоні нібито ведуть невибіркову стрілянину з різних видів зброї, зокрема, б'ють ракетами. Після наради очільник Кремля зібрав на окрему зустріч керівників силових відомств, Міністерства оборони, Генерального штабу та ФСБ. Герасимов запевнив, що ситуація під контролем. Просування противника вглиб території на Курському напрямку зупинено. Наразі підрозділи угруповання «Північ» спільно з прикордонними органами ФСБ Росії продовжують знищувати противника в районах, які безпосередньо біля російсько-українського кордону. Операцію буде завершено розгромом противника і виходом на державний кордон. Життя на першій лінії. Житловий комплекс «Грейт».